знову новини у файному ранку. Продовжуємо розповідати вам про події в області. Від сьогодні і до 10 серпня у Тернополі проходитиме чемпіонат України із футболу серед жіночих команд до 16 років у першій лізі сезону 2018 року. Участь візьмуть 13 команд, яких організатори розділили на 4 групи. Переможці груп вийдуть до півфіналів, після чого визначатимуть володарів двох путівок у вищу лігу. За підвищення у класі змагатиметься і збірна Тернопільської області, яка потрапила у групу Г. Суперницями тернополянок будуть команди Луганочка «Спартак» та «Надвірняночка», каже начальник управління фізичної культури та спорту Тернопільської обласної державної адміністрації Віктор Мацикур. І маємо інформацію від пологових будинків Тернополя. За вихідні там народилося 46 немовлят. У перинатальному центрі, що на БАМі, на світ з'явилася 31 дитина, 20 хлопчиків і 11 дівчаток. Про це нам повідомила медсестра Людмила Рикун. І у перинатальному центрі «Мати і дитина», що у центрі міста, народилося 16 діток, 6 хлопчиків і 9 дівчаток. Про це розповіла акушер приймального відділення Оксана Острожинська. За словами медиків, усі немовлята здорові. Тернопільська «Нива» у третьому турі чемпіонату України серед команд другої ліги з футболу на виїзді зіграла в Івано-Франківську із командою «Калуш». Тернопільська «Нива» програла із рахунком 1-0, повідомив прес-секретар команди Андрій Тихий. Зазначив, в активі «Ниви» нічия із вінницькою командою та поразка від «Рівного». І на цьому у мене все. Зустрінемось з вами за півгодини.